Пане Костянтине, розуміємо, наскільки складно, наскільки пекельно складно зараз на півдні. Розуміємо, наскільки потужно ворог замінував периметр, але просили би вас поділитися тою інформацією, якою ділитись можна. Я озвучу ситуацію на тих ділянках, де стоять безпосередньо свободівці. Це не є загальна картина. Я би назвав це більше не просуванням, а пересуванням. Да, дійсно, є певні ділянки, які відходять під контроль наших побратимів, але там треба і зачистити, і закріпитися. Але буває таке, що проводять наші хлопці закріплення, зачистку, одразу російські дрони, як ті комарі над головою висять, все коригують, і росіяни починають накривати з артилерії ці ділянки, авіація працює. Тому це відбувається дуже складно, великими зусиллями, якби зараз вони активізували росіяни використання FPV-дронів, їм їх підвозять регулярно. Крім того, вони треба віддати належне ворогу. Він зробив висновки з тої ситуації, яка відбувається на фронті, і вживає заходи щодо там і ротації військ, і матеріально-технічного забезпечення. Але наші теж працюють, наносять урон ворогу, зокрема, низка підрозділів, які зайшли сюди з Північної Осетії, у них дуже великі втрати, і 300, і 200, і зараз, суючи з тих перехоплень, які ми маємо можливість відслідковувати, вони очікують на те, що їм зайде поповнення. Теж з Північної Осетії, зараз там нові будуть їм, нове м'ясо гарматне підійде. Це говорить про те, що наші відпрацювали вдало. Крім того, свідченням вдалої роботи наших побратимів є велика кількість поранених. І зараз росіяни змушені збільшити виробництво різних там насілок, евакуаційних нож на тимчасово окупованій території. Ми з вами обговорювали, що вони добровільно-примусово залучили Бердянську спілку інвалідів шити їм евакуаційні ноші, а тепер ще й Мелітопольську. Це говорить про те, що їм не вистачає, що у них дуже багато поранених, і це результат роботи наших побратимів. Пане Костянтине, а оті дрони, про які ви сказали, це розвідувальні дрони, чи вони наносять удари? Це ті, що скидають нам на голову боєприпаси. У них є і ударні, якими вони і за технікою ганяються. Буває таке, що наші хлопці там якусь посадочку зайняли, почали зачищати, окопуватися, і вони по цих окопчиках б'ють дронами. Це дрони різноманітного виробництва, я ж кажу, але їх дуже багато. Але і наші їх поназбивали достатньо за крайні десь 10 днів, тому що зараз росіяни там оголосили збір і звернулись до своїх волонтерів, щоб їм теж підігнали ще дронів, тому що наші доволі таки активно ведуть антидронову всю цю боротьбу. Пане Костянтине, концентрація та інтенсивність ворожого артилерійського та мінометного вогню? Кладуть вони дуже активно. Поки у них, навіть попри те, що наші побратими за крайній тиждень знищили близько 5 складів боєприпасів на тимчасово окупованій території, але все одно активно працює їхня артилерія. Я відзначу, що на Оріхівському напрямку у них стоїть 291-ша артилерійська бригада, теж, до речі, з Північної Осетії. Це та бригада, у якої на озброєнні важкі оці артилерійські системи, зокрема «Ураган», з якого вони на цьому тижні відпрацювали. Це далекобійна РСЗВ, з якої вони не тільки Оріхівську громаду обстрілювали, але й, зокрема, прилеглі до обласного центру громади, якби працює. Вони з АГСів мощно працюють, з мінометів, танчики їхні працюють. До речі, тут були помічені ці танчики Т-54 та Рухлядь радянська, але яка б вона не була стара Рухлядь, тим не менше вона стріляє, якби теж наносить шкоду нашим хлопцям, призводить до втрат з нашого боку. А вони втопані, ці танки, пане Костянтине? Вони втопані чи вони на ходу? Різноманітно. Хто во що гаразд. І також активно працює їхня авіація. Вони постійно обстрілюють Оріхівську і Гуляйпільську громаду
знищуючи все, що там залишилося. Ну, як один з прикладів, розбабахали якусь приватну хату, у неї на горищі стояла супутникова тарілка, вони написали в звіті, що знищили українську радіолокаційну станцію. Прекрасно, це чудесно, я вважаю, те, що ви тільки що сказали. А скажіть, будь ласка, чи достатньо у вас, ви казали, що ви теж поклали досить багато, власне, дронів за останній період, чи достатньо у вас засобів, власне, якщо йдеться про відсіч ворогові і тим, тому, що вони мають, що вони застосовують проти нас? Ну, достатньо ніколи не буває. Ті, які є потреби у Легіону Свободи, то на Фейсбуці є паблік. Кожен може зайти, подивитися конкретні потреби конкретних напрямків і міру можливостей допомогти.